Не завжди потрібні слова, щоб передати біль і сум. З жалоби за патріотами, які віддали душу і тіло за Україну, розпочали свій концерт учні 18-ї Хмельницької середньої загальноосвітньої школи, що носить ім'я В'ячеслава Чорновола. У 18-й Хмельницькій школі танцює чи не половина всіх учнів. Щоб залучити дітей різного віку, діють кілька хореографічних груп, але всі вони разом – один ансамбль – козацькі джури. Це юнаки, навіть підлітки, які згодом ставали козаками. Заправляє усім шанована в навчальному закладі людина Костянтин Загурський. Він не одне вже десятиліття працює хореографом, за що нагороджений численними відзнаками. А все тому, що любить свою роботу. Аби звітний концерт на великій сцені минув без заминок, керівник поряд зі своїми вихованцями за лаштунками сцени. Тому для інтерв'ю пана Костянтина часу просто не було. А директор школи і хореографів, і усіх джур хвалить. З великою охотою йдуть заохочення. Можливість побувати за кордоном, показати себе, побачити інші країни. Вони танцювальний колектив щороку виїжджає за кордон, як мінімум один раз, кілька разів. Побували в десятках країн світу, брали участь в сотні міжнародних фестивалів і так далі. Завжди були або призерами, або лауреатами. Я танцювала в трьох гуртках, але козацькі джури мені подобались найбільше. Вчителі це якось заохочують, що ви на танці ходите? Так, вони приходять дивитись наші концерти. Їм подобається? Да. Оцінки краще ставлять тим, хто танцює? Ну, трошки можуть підвищити. Джури виконують народні танці, не тільки українські, тим самим висловлюючи повагу до культури інших народів. На великій сцені учні максимум двічі на рік, бо в своїй школі її не мають. Але така практика виступів танцюристам необхідна. Вони ж взялися підкорити всю Європу. Подобається, що веснянка – це дівочий танець, і їм вона має танцюватися так, як ніби розпускається весна. Правда, ноги болять, але з часом не відчувається. А настрій? Настрій дуже гарний, тому що я хочу навчитись дуже гарно танцювати. Дружній колектив, гарні танці, так. Да. А вдячні глядачі, в основному батьки та викладачі джур, не забували нагороджувати танцюристів оплесками.